Bir şu an da bir нема за що взятися. Може, ногу праву поставив вище трохи? Бати кік летіти. Я жалію, що магнезію не взяв. Назад вже не спригнеш. Ти не зловиш. Ноги трусяться. Блін, дарма магнезію не взяв. А якщо тобі зверху її спустити? Блін, як страшно, капець. Більш не лазь далі такими шотами, не знаю. Тут все легко, але так страшно. Мох просто. Може, вже не знімай цей позор.